Голосіївський район столиці. У дворі однієї з багатоповерхівок повно поліції. Перед під'їздом накрите чорним поліетиленом тіло. Раїса Андріївна саме йшла з роботи, коли побачила дівчину на асфальті. Перше, що спало на думку, перебрала алкоголю. Втім, коли взяла нещасну за руку, жінка ледь не зомліла. Я за неї взяти за руку, підняти, а в її холодні руки. Я поняла, що вже все. Нажахана жінка одразу кинулася до місцевих двірників, аби ті викликали швидку та поліцію. Жінка близько 30 років, попередньо 16-го поверху випала. Ну, звісно, констатували смерть по приїзду вже лікарі. Жінка лежала за кілька метрів відходу в під'їзд і, вочевидь, випала із загального балкону. Удар був такої сили, що нещасній це просто жах, відірвало ногу. Місцеві мешканці надзвичайно стривожені. Підозрюють, що її хтось викинув уже мертву. Мені кажеться, що це вбивство, тому що було багато крові. А так нога там поруч лежить, і крові немає ніде, то мені кажеться, що її вбили. Ніхто з місцевих загиблу не впізнав. Кажуть, вона тут не жила і навіть у якості гості не приходила. Чи загадкова незнайомка вискочила з балкону сама, чи стала жертвою жорстокого вбивства, тепер це з'ясовує слідство.